19-річний Євгеній Богачук витратив більше року на створення ось цього 58-кілограмового електробайку. Каже, збирав його у власній квартирі, для цього виділив окрему кімнату. Спочатку я конструював його в програмі, моделював раму і шкаф комплектуючий, потім їх замовляв, збирав. Щось не підходило, я їх міняв. Прийшлося їх замовляти інші, чекати, поки не прийдуть. Теж надіятися, чи вони підійдуть, чи не підійдуть. Усі деталі хлопець купував за власні збереження. Каже, як тільки дізнався про електротранспорт, вирішив сконструювати свій власний. З самого дитинства я любив кататися на велосипеді і любив конструювати і збирати щось. І побачив, що електротранспорт набирає популярності, і подумав, чому би не зібрати таке щось цікаве. Каже, електробайк оснащений усіма елементами, необхідними для руху на проїзній частині. В цьому електробайку є гудок, фари, сигнали повороту, задній стоп-сигнал, також є крила, повинна бути ще подножка, дзеркала, спідометр. А який об'єм батареї цього електробайку? 60 вольт, 49 ампер-годин. Це приблизно 3000 ватт. Підзарядка від звичайної розетки 220 вольт триває близько 6 годин. Для руху на велобайку не потрібні права та реєстрація транспортного засобу. Плюс в такому транспорту, що не потрібно платити за дороговартісне паливо. Майже безкоштовно їздиш по місту, бо це все-таки транспорт більше для міста, а не для бездоріжжя, там щось таке. І ще основний плюс, що не потрібно реєстрації і не потрібно прав на нього. Тобто люба людина може сісти на нього і кататися. У планах створити дві нових моделі – полегшену версію для міста та байк для бездоріжжя. Те, що для міста буде, рама буде як, схожа, як в жіночих рамах, така, що можна легко закинути ногу. Для бездоріжжя повинно бути, вміщатися більше батареї, більше мотор, там, можливо, трошки менше колеса і з ширшим протектором. Євген додає, створити подібну модель велобайку він може за 4 місяці. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини, Поділля, Центр.